Доброго дня, це програма «Актуальна за Сіфом Алієвим». Мій перший гість – головний координатор Центру «Вільний Гонконг» Артур Харитонов. Отже, нещодавно Financial Times з посиланням на свої джерела написали, що Китай прагне дистанціюватися від Путіна, а деякі західні ЗМІ стверджували, що ніби Кремль взагалі не узгоджував з Пекіном план нападу на Україну. От як, на ваш погляд, чи існує от така прірва недовіри між двома країнами? На моє глибоке переконання, звісно, що ні. І я взагалі б радив би не занадто сильно зачаровуватися повідомленнями у західній пресі. Тому що є різна природа матеріалів. Наприклад, у випадкові Financial Times це була платна стаття, тобто певний ексклюзив, щось цікаве для підписників, які мають за це заплатити. Якби це були достовірні, важливі новини, вони б не ставилися на paywall, і це були breaking news якісь на всіх виданнях. Але це певні якісь джерела Financial Times, причому досить для мене дивно бачити, що вони посилаються на якісь 5 чиновників в уряді Сі Цзіньпіна. Ну, ви знаєте, це смішно. Це те саме, якби там хтось посилався на, не знаю, Кабінет міністрів Сталіна, і казав би, от, ви знаєте, ми дізналися якусь інформацію. Тим паче є мова фактів. Є мова фактів, і її не заперечив, що б не говорив Китай. Позаяк останній рік, 2022 рік, я особисто моніторив кожну новину по Китаю. Тобто там близько вийшло 140 тільки пунктів оцього російсько-китайського зв'язку, що підтверджує нарощення їхньої взаємодії і посилену довіру. Тому це типова китайська маніпуляція, і мені здається, тут чимось пахне таким джинсовим. Тобто, що сам Financial Times вірогідно міг поспівпрацювати з кимось. Тому що таке трапляється. Це нема святих в жодній сфері. Але ж ми бачимо, що Китай, в принципі, зараз не так-то, взагалі не поставляє Росії там військового обладнання. Да? От навіть Блінкен, от я читав перед нашою зустрічі, заявив, що США сподіваються, що Пекін не сприятиме зусиллям Москви надавати допомогу РФ у безпеці або обходити санкції. Тобто, от це ж факт існує, правильно? Тобто Китай якось намагається, може, дійсно дистанціюватися від конфлікту. Я б не сказав, я би це не так назвав. Я назвав би, що це проблемою страху Китаю перед західними санкціями. Тому що сам Китай, хоч і знаходиться на шляху ізоляції від зовнішнього світу, тобто ми бачимо поступове перетворення китайського суспільства на північно-корейське, це окрема тема. А, власне, перед санкціями США і те, що вони бояться зарання, знаєте, залізти перед батька в пекло щодо цієї ізоляції. Тобто, зрозуміло, що санкції проти Китаю будуть мати катастрофічні наслідки для китайської економіки. І тому вони не будуть перетинати цю межу. Але ж Захід не накладає санкції на Китай за спонсорування російської державності. Що я маю на увазі? Це, звісно, що активне входження і допомога російській економіці. Наразі в нас Китай є лідером по закупівлі російської нафти і газу, всіх природних ресурсів, і це окремий сегмент, який можна розглядати годинами. Крім цього, Китай заміщає усі західні компанії. Китай, найбільше Туреччина і ще декілька країн, заміщають західні компанії, які виходять з Росії і інвестують в Росію, в російські проєкти, в російські ініціативи і, що важливо, також прихищають російський бізнес. Та не тільки бізнес, бо тут вже ми заходимо в таку сферу фінансів. Ми бачимо юанізацію Росії, закріплення рубля юана. Ми бачимо, що Сбербанк Росії перереєструє свій міжнародний відділ з ОАЕ, власне, з Еміратів, та в Китай. І такі тенденції вони спостерігаються. Тобто є факти, є оці зв'язки, і що б хто не говорив, є факти, і ми нікуди від них не дінемося. Тому тут питання тільки, а що гірше? Постачання цієї зброї чи живлення російської економіки на ведення війни? В принципі, ви, я так розумію, що виступаєте за те, щоб ми не ідеалізували Китай і не сильно довіряли її так званому нейтралітету, правильно? Тому що, наприклад, в ООН Китай завжди голосує прямо як Росія або, можливо, десь утримується від засудження агресії. Так, безумовно, його не можна ідеалізувати. Тобто, загалом, треба забути тезу про китайську нейтральність. Необхідно зрозуміти, що ця нейтральність, вона десь вимушена або зовсім не нейтральність.
особливо з огляду на ще й фактор військовий, тому що давайте дивитися правді в вічі. Як тільки почалася Велика війна в Україні, Китай не скасував жодних навчань з росіянами. Весь 2022 рік був повен їхньої спільної взаємодії військової. Нині вони активно ще й патрулюють Тихий океан, захищаючи його від якихось загроз. А мені цікаво, які загрози, крім Росії, Китаю, Північної Кореї, існують в Тихому океані, порушуючи безпеку Японії і Тайваню. Тобто вони прекрасно себе почувають. Для Росії, для Китаю в їхніх відносинах рік був абсолютно вдалим. І чим більше ми будемо намагатися спростувати цю правду, тим гірше ми зробимо собі. Знаєте, це як при лікуванні, коли ми закриваємо очі на факти і нехтуємо терапією. І що потім? Тобто Україна – перша країна в світі, яка має жорстко говорити про правду. Бо ми в тому стані, коли це наш вихід. Наша зброя – це наша правда. Може, Україна побоюється, не ще побоюється, але не вважає, не хоче, щоб Китай саме зайняв це місце, яке зараз займає, може, Іран. Може, через це таке є. Наприклад, посол Китаю в Україні каже про те, що вони підтримують наш суверенітет, територіальну цілісність. Як ви думаєте? До китайського посла в Україні в мене є величезний перелік питань. Я сподіваюся, правоохоронних органів України також, тому що це вельми цікавий персонаж, враховуючи те, що він відмовив у зустрічі нашим народним депутатам і голові комітету закордонних справ щодо гуманітарних коридорів для порятунку, в тому числі і китайських громадян. Це вже під час війни було. І, до речі, він давно вже не озвучував тезу про повагу до України, тобто він ховається досить активно. І, звісно, що український уряд намагається маневрувати в цьому процесі, щоб Китай не мав такого собі виправдання постачання Росії зброї. Але ж ми розуміємо насамперед, що Китай вже надає певну допомогу Росії, в тому числі і технічну. Просто це поки що занадто дрібний рівень. Але, розумієте, це дрібний рівень, наприклад, для Сполучених Штатів. А коли якийсь китайський чіп вмонтований в російську ракету, або це приклад, або конкретний факт, це коли у нас вже є санкції уряду США на такі компанії китайські, коли китайські деталі забезпечують радіонавігацію в Чорному морі для ракет. Я думаю, що для жителів Одеси це не дрібне питання, коли ракета летить якась, власне, в їхньому напрямку. Тобто тут є нюанси, це необхідно розуміти. Україна боїться якимось чином змінити оцей дуже хиткий баланс, але, на моє переконання, цей страх, він зайвий. Тому що для західного світу, і особливо для Сполучених Штатів, Китай залишається таким собі ключовим фактором небезпеки. Навіть попри війну, навіть попри те, що відбувається. Тобто Америка готується до війни з Китаєм. І у разі ж, якщо хоча б якась активна китайська військова машина з'явиться на території, власне, України і буде залучена в війну, це змінить політику постачання зброї Україні, або ж, на мою думку, загалом змінить ситуацію, де Україна воює з Росією тет-а-тет. Тому що для американського виборця, на думку якого покладаються обидві партії в США, Китай є серйозною загрозою. І я думаю, що це дуже сильно змінило весь порядок речей. І швидкість постачання зброї, і все те, що ми просимо, вже було б набагато в більшій кількості. Тобто цей виклик, він може мати не те, що можливості, але необхідно розуміти наслідки для самого Китаю і для нас в певному ключі. От що я маю на увазі. Нещодавно дуже багато людей дивилося відео, де під час, здається, засідання Політбюро Китаю когось там затримали, і говориться про те, що в Китаї вже будується не стільки партійний авторитаризм, скільки власне самого китайського лідера. Що ви могли б сказати про китайського лідера, який у нього характер, яким буде Китай на ближчі роки? Про характер це цікаво, я думаю, що мало хто може сказати, який в нього характер. Певно, мають на увазі цей кейс Ху Цзінтао, який був під час цього 20-го з'їзду КПК, власне, історичного типу. Звісно, це абсолютизм, комуністичний абсолютизм сталінського типу. Я коли працював над аналізом, власне, цього нового персонального складу Політбюро, в принципі,
як на мене, нічого особливо нового, окрім того, що абсолютні ноунейми, абсолютні ніщо для китайської політики, та друзі Сі Цзіньпіна увійшли в цей склад. Це його поплічники, маріонетки, підстилки, тут можна багато епітетів використовувати, вони не є суб'єктними. Знову ж таки, в певному українському політичному середовищі існує думка, що Китай не одноманітний, якщо ви умовно впливаєте на якогось члена політбюро, ви можете впливати на прийняття рішень в Китаї. Ні. Звісно, що є оця дорадча рада довкола імператора, як ми кажемо зараз про Сі Цзіньпіна, бо це ніщо інше, як коронація. Він скасував навіть ті засади, які там були після Мао Цзедуна, і тепер він безмежно знаходиться на своєму терміні. Тобто це фактично імператор Китаю, абсолютний правитель. І вони йому радять більше, ніж можуть на щось вплинути. Тобто рішення приймаються одноособово. Це дуже нагадує, насправді, Росію. Мені здається, поки що Сі Цзіньпін або не настільки хворий на голову, або ж він просто нам ще не показав свою хворобу. Тому що коли лідер країни з населенням мільярд плюс у 21-му році виступає на 100-річчі утворення Компартії, власне, коли комунізм вже давно мав би померти, це щось з минулого, здавалось би, але він на фоні 10-метрових серпів і молодів це говорить, він заявляє, що священна місія китайського народу – це воз'єднатися з Китаєм, з Тайванем будь-якою ціною. І, звісно, що це непокоїть. Тут питання до ментального здоров'я дуже серйозні, тому що, здавалось би, ми всі виросли в цивілізації, коли вже не може бути й мови про якесь насильне воз'єднання. Але ж ні. Але ж Сі Цзіньпін це озвучив. І все населення йому стоячи аплодувало і кричало: ми воз'єднаємося з Тайванем військовим шляхом. А одразу ж після початку війни, власне, в Україні великої, він впроваджує нове законодавство про спеціальну військову операцію в Китаї, власне, щодо Тайваню. У нас посол китайський у Франції виступає на французькому телебаченні і заявляє, що ми почнемо операцію з перевиховання тайванців, тому що вони забули, що один народ, і їх треба перевиховувати від демократії. Вони заражені думкою, не комуністичною, їх треба перевиховувати, влаштовувати табори. Розумієте, а це 2022 рік. Тому питань дуже багато. Артур, тоді поясніть, в чому різниця між сепаратизмом, скажімо, у нас та сепаратизмом в Китаї? Тобто Китай не має права приєднати навіть силовим шляхом територію, яку, здається, весь міжнародний світ визнає частиною Китаю, тому що я знаю, що Тайвань до 70-х років визнавався офіційно, а потім всі визнали, що це є територією, можливо, я і помиляюсь. Тобто тут немає ознаку равенства між сепаратизмом, бо будь-який сепаратизм просто не має права існування навіть, і цю проблему можна вирішити силовим шляхом. Це таке питання. Насамперед, необхідно зрозуміти, що кожен геополітичний виклик в світі, особливо територіальний, має свою особливість. Я закликаю всіх ніколи не брати якийсь знак дорівнює до будь-якого питання. Умовно, якщо в нас є ЛДНР, це терористичні організації, це наш кейс, створений Росією. Але існують історичні проблеми в тій самій Європі. Каталонія є Каталонія, і це каталонська проблема. Є проблема з Шотландією і волевиявлення шотландського народу. І тут можна перелічувати. Випадок Тайваню, як і окремий випадок Гонконгу, і всіх інших довкола Китаю, це окремі нюанси, на які необхідно розглядати в історичній парадигмі. Не забуваємо, що КНР впродовж десятиріч вважалося нічим іншим, як ДНР в роздутому форматі, тому що це квазіутворення, що окупувало державу, Китайську республіку, і її визнавали хто? Сталін, Совєти. Власне, і все трималося на Радянському Союзі. Тобто це була провокація Ніксона, його ідея. І ми знаємо, чим Ніксон закінчив і яку хворобу він приніс в американську політику, що, власне, просунув ідею відійти від Тайваню. Але ж, розумієте, те, що світ визнає існування Китаю, не означає, що воно не визнає суверенітету Тайваню. Там просто є політика одного Китаю, яка по-різному тлумачиться, і є фактичні відносини.
І є в Америці, наприклад, є величезне окреме законодавство, марка Тайвань, тобто вони взаємодіють. Це дуже спрощено говорити, що це взагалі сепаратизм. Або більше, знаєте, коли тут під час Великої війни приїжджали колеги, гонконгські журналісти з одного відомого освітнього видання, то ми якось там пили каву влітку минулого літа, і я задав таке філософське питання: а що таке Китай? І одна колега, вона сказала, що Китай – це концепт. І коли я задумався про це, я зрозумів, що, власне, так і є. Це не країна, тому що історичний Китай – це ж Дельта, Янцзи і Хуанхе. А коли ми перетинаємо межі історичного Китаю, ми куди потрапляємо? В Тибет, з тибетським народом, з окремою мовою, культурою, де відбуваються масові злочини, які окупували комуністи. Так само, як росіяни окупували Крим. А, власне, ми йдемо в Східний Туркестан, де відбувається найжахливіший геноцид, власне, в 21 сторіччі, попри навіть злочини, які ми в Україні бачимо злочини росіян, про нього говорить світ, а Китай приховує це. Це так само, як було з Голодомором свого часу. Далі, куди ми йдемо в Південну Монголію, власне, частина Монголії. Манчжурія так само має свою окрему історію. Ми знаємо, що манчжурська династія, манчжури, колись захопили Китай, і останній імператор Китаю це були манчжури. А манчжури – це китайці? Манчжури – це манчжури. В них інша мова, там є окрема манчжурська мова, і культура, і традиції, і, наприклад, самі китайці часто говорять, що, наприклад, Цесі, остання імператриця, вона була не китайкою, китаянкою, вона була манчжуркою, вони на цьому наголошують. Тобто в них є дуже сильна дискримінація. Звісно, що це наразі меншини, бо в нас мільярдне населення, це насамперед китайське, ханське населення. Але коли ми дивимося на мапу Китаю, ми просто маємо подивитися, коли ці країни приєдналися до КНР і яким чином. І дізнатися, а Тайвань – це Тайвань. Тайвань за свою історію ніколи не входив до складу КНР. Ніколи. Тобто, коли утворилась КНР, там залишалася, власне, впродовж 5 років влада Китайської Республіки. Власне, з 45-го року. Чан Кайши, так. Але, дивіться, якщо дуже спрощено говорити, до власне, того, як у нас постановилася КНР, Тайвань був одразу після Другої світової війни в складі Китайської Республіки Чан Кайши, власне, цієї республіки, яка виникла на залишках імперії. А до того, це впродовж 50 років була Японія, японська префектура. Не префектура, власне, спеціальний статус. До Другої світової війни. З 1895 по 1945 рік. Через що більшість населення тайванців, старого особливого населення, вважали себе японцями. І чому такий сильний зв'язок між Тайванем і Японією? Тому що попри те, що в нас існують кейси негативні японської доби, власне, цього періоду, все ж таки, що стосується Тайваню, дуже сильний був симбіоз. Вони дуже добре співіснували. І так. А до того, це був протекторат Китаю, але з теж окремою історією, спробами будівництва держави Формоза, голландцями, іспанцями. Тобто Китай – це концепт. Так само, як і Росія. Вони надзвичайно подібні. Ти сказав, що Україна має говорити саме зараз про Китай. Да? От ви прихильник того, щоб Україна налагоджувала зв'язки з Тайванем? Безумовно. Безумовно, нам необхідно це робити. Ми бачимо, яку величезну підтримку тайванський народ і уряд надали впродовж війни великої, та, власне... Економічну підтримку, да? Так, звісно, що вони. А скільки, якщо ви знаєте? Там за $1 мільярд гривень це було, але це мільйонні суми, які надходять періодично, там 3, 4, 5, 10 мільйонів. Тобто такі суми, які витрачають. Я просто трошечки втратив вже з ходом новин, бо дуже швидко тайванці надають різну підтримку Україні в різних аспектах, і починаючи від відбудови міст і цивільної інфраструктури, закінчуючи енергообладнанням в нинішніх умовах з енергетичним терором, що роблять росіяни. Насамперед, це допомога напряму містам. Тобто ми бачимо великий перелік міст, куди Тайвань відправляє кошти. Це і місто Київ, і Харків, і Миколаїв, і Херсон, і Запоріжжя, і Львів. Тобто велика кількість різних міст, мери яких зголосилися отримати
тайванську допомогу. Водночас, як говорять самі тайванці, це лише верхівка айсбергу, що може надати одна з ключових економік в світі, не тільки в Азії. Тому що всі говорять багато про Китай, але забувають, що азійським тигром є і Тайвань. Надзвичайно багата країна, яка є нашим союзником. І це не маленька країна, правильно? Там 25 мільйонів населення, це величезний... 20, так. Да, це хоча й остров, але це, здається, більше, ніж Велика-Британія, чи я помиляюсь? Я б сказав, що це більше, ніж Великобританія, і спрощено, чесно не скажу, по географічно, умовно, це як Ірландія. Тобто, треба зрозуміти, що це масштаб. І Тайвань, звісно, що готовий допомагати з усім. Але була б воля українського уряду. Україна боїться будь-яких контактів з Тайванем. Це, звісно, страх від незнання, тому що неграмотність все ж таки породжує багато темряви. Український уряд боїться, що Китай влаштує ту ж істерію, яка відбулася довкола Литви, коли вільно відкрилося офіційне представництво Тайваню в Литві. Але ж історія з Вільнюсом, вона специфічна тим, що литовці, люди величезних цінностей, відкрили офіс Тайваню, а не Тайбею, як це зробили всі інші країни, союзниці України. Бо в усій Європі є представництво Тайваню. На превеликий жаль, навіть в Росії існує вже багато років. Єдина країна, яка не визнає повністю Тайвань і має представництво так званої провінції Тайвань, а провінція – це офіс в Пекіні, ви розумієте, власне, це Білорусь. Тобто Україна фактично обирає такий собі шлях Білорусі. І це питання величезне. Тобто, замість того, щоб цього боятися, необхідно зробити просту річ – відкрити економічне, культурне, соціальне представництво Тайваню. В Києві, хай це називається офіс Тайбей і офіс Київ. Нам не треба зараз гратися в назви, тому що час для цього буде. Нам необхідні практичні моменти. Тайванці вже загибають за Україну. Ми знаємо, Джонатан Ценг декілька місяців тому загинув в Луганській області, захищаючи Україну. Це тайванський герой, власне. Тайванці воюють за Україну. Уряд Тайваню дає нам допомогу. Громади тайванські збирають кошти на підтримку України. Навіть під час протесту вони там з українськими прапорами виходили. Є активісти в Тайбеї, які щоденно з 24 лютого виходять під представництво Росії з акціями протесту. Щоденно там проходять мітинги. З тайванцями, українцями, з громадою. Тобто Тайвань показує всім своїм єством, що він готовий бути з Україною. А ми просто це блокуємо. І от коли загинув Джонатан, звісно, що виникли питання, а куди звертатися? Кому дзвонити? Бо в нас є всі посольства. А в нас нема номеру телефона, куди можна подзвонити представництво Тайваню в Україні. Розумієте? І це неповага до героїв України, я тут наголошую. Бо Джонатан, який є представником корінного народу Тайваню. Тобто це він не китайського походження, він з племен прадавніх, які є справжніми власниками Тайваню, які, бо там є зараз нинішній концепт, що Тайвань є Тайвань. Тайвань – це всі корінні народи і всі переселенці в Тайвані, які утворили цю країну. Він міг би боротися за Тайвань, він сам військовий, але він кинув все, кинув батьків, сім'ю і поїхав воювати за Україну, і поліг за Україну. Тому я вважаю, що так, це буде правильно в пам'ять про Джонатана зробити цей крок і працювати так, як працюють всі учасниці НАТО, фактично, ЄС і цивілізований світ з Тайванем. От ви казали, що в Китаї не тільки звичайні проблеми Тайваню, є окупований Тибет, уйгури. От саме про уйгурів я хотів би спитати. Там я читав, що живе біля 18 мільйонів уйгурів, і там існують концентраційні табори. Чому Китай так пресує цей тюркомовний мусульманський народ? В Китаї є концепція, що всі мусульмани несуть тероризм. Тобто вони надзвичайні расисти, ксенофоби. Їм це вигідно, звісно, тому що вони таким чином можуть ліквідовувати сильну ідентичність. Уйгури мають сильну ідентичність. Вони не забувають своє коріння і всі спроби утворити, власне, державність на своїй території. І такі спроби вдалі були, хоч і з дуже складними викликами. І, звісно, що для Китаю важливо це пресікти.
А уйгури не хочуть, щоб позбавлятися своєї мови. Уйгури, розумієте, я думаю, ви розумієте прекрасно, чому уйгури рішучіше реагують, коли комуністи приходять в мечеті і ставлять портрети Сі Цзіньпіна. Тому що розуміло, що тибетський монах, він спокійніше це сприймає. Але в Східному Туркестані так не відбувається. І там йде поблюження всього. Цінностей, традиції, релігії, культури. І уйгури найрішучіше хочуть відділитися від Китаю. Вони, перше, вони дивляться в дзеркало. Вони дивляться на себе, дивляться на свою мову, на свої території, на свої багатства природні, на свою величезний такий спадок. І ставлять питання, а яким місцем ми китайці? А чому ця китайська мова взагалі нам, чому маємо нею говорити? Бо є уйгурська мова. Уйгури мають зв'язок з регіоном, власне, з Казахстаном, з Таджикистаном. Тобто, загалом це історичний зв'язок. Історичний, так. Тобто, загалом, окрім того, що існує Туркестан Східний, ще й загалом є концепт Туркестану, який би міг отримати право на самовизначення свого часу. Бо це ми все повертаємось до проблем сторічної давнини Першої світової війни і наслідків, і недорозвилу Росії. І саме тому Китай робить такі речі. Тобто для Китаю цікаво знищити уйгурську ідентичність, зробити уйгурів ханцями, і тому в нас виникають оці табори смерті. Вони називають їх, звісно, трудові табори або табори перевиховання, де просто вбивають людей, зомбують, гвалтують. Є вже величезна кількість розслідувань, є навіть перелік фотографій з жертвами, хто знаходиться в концтаборах. Особливо показово для мене є їхній концепт, це геноцид. Це геноцид, бо там, коли вони переривають дітонародження, тобто і примусові аборти, і ще дуже показовий кейс, це коли Компартія наказує, наприклад, є уйгурська жінка, в неї був чоловік. Чоловіка викрадають до концтабору і батьків, і тобто дівчина залишається сама. Вони до неї підселяють китайського військового, і він, наприклад, її гвалтує, і вона вимушена народжувати цю китайську дитину, яку вони вважають чистою кров'ю, тому що їм треба розмазати уйгурську кров і зробити китайську кров. Тобто це, знаєте, такий мікс російсько-нацистського менталітету, дуже жахливого. Тому ще ж є уйгурські групи, які продовжують боротьбу, і підпілля є, яке-не-яке, і величезний уйгурський конгрес в світі, тобто уйгури борються, і Китаю це не подобається. Але на всі свої злочини Китай говорить, що в Східному Туркестані нічого не відбувається. Вони показують нам картинки якихось людей в уйгурських костюмах, які приходять на з'їзд Компартії, машуть ручками і кажуть, що тут все добре. То ви казали, що Україна ніяк не наважиться на встановлення більш тісних зв'язків з Тайванем. А щодо інших гравців в регіоні, таких як Японія, Південна Корея, з ними Києву потрібно встановлювати тісні зв'язки з країнами, які, в принципі, протистоять китайській експансії? Безумовно, що так. Необхідно зрозуміти, що Південна Корея, Японія і Тайвань є загалом цими великими китами, які, звісно, що... Азійськими тиграми. Тиграми, але, скажімо так, загалом країнами, які тримають азійську демократію і свободу, гарантами. І, звісно, що лідує там саме Японія, бо в нас часто говорять про Китай, другу економіку, а в нас є третя економіка Японії, і мало хто пам'ятає, наскільки це важлива, могутня і серйозна країна, яка стає дедалі сильнішою, тому що Японія приглядає зараз своє законодавство, відмовляється від пацифістської конституції, розуміючи, що довкола неї існують три агресори – Росія, Китай і їхня колонія Північна Корея. І Японія надзвичайно підтримує Україну. Тобто Японія – це наш історичний, геополітичний, величезний союзник в Азії, на якого ми маємо опиратися, і всі наші сили, зусилля в Азії мають бути кинуті на посилення цієї співпраці, бо нині робота робиться величезна, в тому числі українським посольством в Японії. Але, звісно, що їхніх і ресурсів, і людей недостатньо. Можна більше, можна краще. Це стосується всієї азійської політики України. На превеликий жаль, Україна має слабку позицію в Азії. Ми програємо там. В нас нині МЗС оголосила курс на роботу в Африці.
Звісно, що це серйозно, це важливо, але необхідно зрозуміти, що як би ми не намагалися, Африку ми не перекупимо, бо Африка дедалі сильніше колонізується Росією і Китаєм, і особливо Китаєм. Азія ж все складніше. І, знаєте, впродовж багатьох років український уряд ставився досить зухвало до Азії. Тобто навіть, наприклад, індійський регіон, власне, Індостан. Один посол на 5 країн, наскільки я знаю. Або загалом, як це працює. Індія, Пакистан, Бангладеш, Непал, Шрі-Ланка. Робота ніде адекватно не ведеться. Намагаються. Я не хочу образити дипломатів, хто робить роботу, але всі розуміють, недостатньо. Південно-Східна Азія. Аналогічна ситуація. Там складно, там дуже складний регіон. У нас в Таїланді хунта, в В'єтнамі комунізм, Лаос, Камбоджа, китайські колонії. Але працювати все одно треба. А в Індонезії у нас є посол? Наскільки я знаю, так, якщо не помиляюся. Тому що це найвеличша мусульманська країна світу. Так, найбільша. Звісно, що з Індонезією треба працювати. Недостатньо роботи в Індонезії, недостатньо роботи в Малайзії. Знаю, що працює посольство в Сингапурі, але теж недостатньо. Тобто нам треба оновлена азійська політика, яка буде позбавлена слова Китай, але буде повна тих слів, які несуть сенси і будуть мати вигоди для української демократії і свободи. І навіть враховуючи, що між Японією і Росією до цього часу не підписано мирний договор. Безумовно. Що Росія окупувала ці Курильські острови, які справді називаються Чишіма, це їхня справжня назва. Там є ще більш глибока історія про Сахалін, Карафуто, тому що злочини Росії на території Сахаліну, вони в Україні майже ніхто не знає. А які саме злочини? Йдеться про аспект завершення Другої світової. Після капітуляції Японії Радянський Союз, тобто Росія, порушив угоду про нейтралітет з Японією і в одному порядку пішов війною проти Японії і почав захоплювати японські території. Ще можна зрозуміти логіку визволення Китаю. Добре. Корея, хоча на тому місці, яке захопила Росія, утворилась Північна Корея. Можна ще зрозуміти якось. Але коли йдеться про Карафуто, це, власне, японська префектура, японська територія, японський острів. Бо немає ніякого Сахаліна, там не було, там не має бути росіян загалом. Там були якісь російські тюрми жалюгідні. Росія почала наступ. А це коли було? Це літо 45-го року. Кінець серпня. Ви кажете, що між ними було нейтралізація, але ж Японія хіба не нападала на Радянський Союз? Ніколи. Вона була просто союзником нацистської Німеччини, може. Так, але був окремий договір про нейтралітет між двома країнами. І Японія надавала дозвіл Радянському Союзу гуртувати свої сили, тил, для війни проти нацистської Німеччини. Тобто ніж був всаджений багато разів. Але Карафуто – це особливий кейс, тому що це був японський тил, 40 тисяч цивільних і декілька тисяч військових, які всі померли, захищаючи острів. І російські бомбардування цивільних міст, вбивство японських дітей і жінок, гвалтування, жахливі речі відбувалися, просто не описані нині. Це забута історія. І я багато займаюся цими дослідженнями в тому числі. І, знаєте, я часто бачу, коли аналізую росіян, вивчаю їхню антропологію, як вони, наприклад, в японському домі традиційному крадуть речі, наприклад, японський фарфор, сімейні якісь речі, бо Карафуто – це була справжня Японія, з храмами, гейшами, з усім. І, власне, вони це накрали, і, наприклад, вони розбивають ці чаші якісь і роблять, наприклад, з них прикраси. А ці храми зараз не залишились на Сахаліні? Вони залишилися в зруйнованому вигляді, розмальовані балончиками. Вони ворота Торі, це брами для проходу духів японської релігії Шінто, філософії, вони їх там оцепляють. Надзвичайно жахливі речі відбуваються, і коли японці це бачать, їм просто стає погано від цього. Це настільки зневага до всього японського. Але Японія була змушена відмовитися від прав на Карафуто. Це була одна з домовленостей між Сталіним і Америкою. Тому це забуті речі, забуті історії, частково забуті предки, бо, знаєте, цікаво те, що тих японців, яких не випустили з Карафуто, і вони залишилися в Радянському Союзі, їхні діти опинилися в Україні. І, наприклад, люди, які застали окупацію Карафуто, 24 лютого в Житомирській області японці, українські японці, прокинулися від тих самих російських бомб. Тобто дитина, яка це бачила, тоді побачила знов. Я думаю, що це дуже близька тема для Криму. Так. До речі, наостанок я хотів би спитати, от ми перед нашою зустрічю говорили, що чи можливо такий варіант, як передача
типу Росії Криму протягом десятиліть, як то сталося з Гонконгом, коли Китай там за 100 років передав, коли Великобританія передала Китаю Гонконг. Тож такий варіант ви не підтримуєте, ви поясніть, чому це неможливо. Безумовно, я не підтримую формат передачі Гонконгу. По-перше, необхідно вивчити саму специфіку договору, тобто вона повністю не підходить Криму, тому що, наприклад, у випадкові Гонконгу йшлось про Британію, британський Гонконг, британську демократію, що Гонконг впродовж наступних 50 років зберігає устрій, і Китай не має права туди втручатися зі свободою, правами людини, з фактичною повною автономією, окрім справ військових і дипломатичних. Що ми будемо консервувати 50 років? Руський мір? Оцей генерал німецький, який це пропонує, краще, знаєте, коли людина йде на пенсію, їй варто йти на пенсію, а журналістам не варто цих пенсіонерів тягати. Не хочу нікого образити, але це правда. Людина не знає, про що вона говорить. Тобто, що вони пропонують? Щоб кримчани, українці жили, власне, в умовах руського міра на наступні 50 років, і ми будемо якимось чином передавати їх Україні, або Україна має гарантувати Криму руський мір. Я перепрошую, це не так працює. Ми боремося за свободу і за кримську свободу, бо традиція кримської демократії в складі України і загалом вона велика, вона має десятиріччя, сторіччя історія. І це ніяк не руський мір. То ця модель не працює. Ба більше, специфіка ще й в тому, що Росія постійно буде втручатися. Тобто Росія не Британія, Україна не Китай. Давайте правильно так поставимо. І довіряти Росії ніяк не можна. І нічого не буде Росія віддавати. Там що малося на увазі, важко сказати. Тобто Росія завжди збреше. Жодному російському слову вірити не можна. Тому, звісно, що ця модель вона не буде працювати. Це абсолютно дебільна ідея, хвора і не може бути гібридного формату. Тобто це українська територія. А якісь аргументи, що це не Україна, а це можливо щось інше, це, знаєте, це провокація. Тому що, звісно, що нам необхідно думати про кримсько-татарський Крим, власне, думати про як забезпечити права корінного народу. І величезна буде спільна робота пророблена. Але я думаю, що цей зв'язок він вже є непорушним, і ми за це боремося. І нам не треба якась третя сторона, яка буде розповідати нам жити, особливо коли це Москва. Так, правильно. Однозначно, Крим – це Україна, і такий сценарій взагалі і наше керівництво, і український народ ніколи не сприйматиме. Тож, Артуре, дякую, що ви завітали до нас, що відповіли на наше питання. Навзаєм. Дякую.